Бажаю здоров'я. Сьогодні 9 січня 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Ворог тисне з усіх сил, але час не на користь окупанту. Чому? Дивіться у цьому відео. Поїхали. Ворог продовжує потроху наближатися до Слов'янська та Краматорська. Зі сторони Бахмута окупант просунувся вперед до населеного пункту Міньковка. Бої вже йдуть на окраїні селища. Новомаркове ворог захопив повністю. Маркове і Майське – без змін. Було просування з північної сторони Часового Яра. І основні баталії йдуть навколо та у самій Костянтинівці. Район Притечина і дорогу Бахмут-Костянтинівка тримаємо. Від Олександра Шультине ворог зайшов у Костянтинівку, накопичується та намагається закріпитись в районі залізничного вокзалу. Постійно йдуть бої і зачистки у цьому районі. Також були замічені поодинокі російські ходаки, яких відправили в один кінець подалі від ЛБЗ, саме в селищі Степанівка та Бересток. Усе зачистили, але в туман та по трубам росіяни продовжують відправляти смертників в ці райони, яких ми і знищуємо. Наступний пекельний напрямок – це Добропільський, район Софіївки. Зараз підійшло наше підкріплення і там вже наводять порядки азовці. Окупант зайшов у Родинське, ідуть бої вже у самому місті. Покровськ, Мирноград, Грішине – саме навколо та в цьому трикутнику йдуть основні запеклі бої, де знищуються у великій кількості колони ворожої техніки та живої сили. Всі розуміють, що з таким нашим супротивом окупанту довго тримати такий тиск не вдасться. Час – це головна валюта війни. І сьогодні важливо сказати чесно, цей час працює не на Росію. Так, вони хочуть, щоб ми повірили у міф, що Росія велика, її не зламати, вона може воювати роками. Але правда інша. Росія вже воює не на силу, а на виснаження. І виснажується швидше, ніж здається. Поясню коротко і по фактам. По-перше, це гроші. Росія витрачає на війну понад 7% свого ВВП. Це не плановий бюджет, це економіка, яка працює на межі. Так, вони ще платять, але чим? Скороченням цивільних програм, дорогими кредитами, інфляцією, замороженим розвитком. Економіка росте повільно, а війна коштує дорого. Це не баланс, це зворотній відлік. Друге – це нафта, це їхній кисень. Росія живе з експорту нафти, але цей кисень усе частіше перекривають санкції, контроль цін, проблеми з танкерами, логістика через сірі схеми. То кожен танкер – це ризик, кожен обхід санкцій він буде дорожчий, кожен місяць війни менше чистих грошей. А війна без стабільного кешу – це вирок, просто він не миттєвий. Ну і третє – це
техніка і дрони. У сучасній війні виробляти довго, знищувати – це секунди. Росія втрачає техніку швидше, ніж здатна якісно її відновлювати. Склади порожніють, якість падає. А українські дрони роблять війну дешевою для нас і смертельно дорогою для них. Це не про героїзм, це про математику. І ця математика не на боці Російської Федерації. Четверте – це люди. Найгірша цифра для них. Техніку можна купити, гроші надрукувати, людей – ні. У Росії дефіцит робочої сили. Мобілізація б'є по економіці, втрати б'ють по настроях. І тут головне – час працює не на того, хто терпить, а на того, хто зберігає людей і адаптується швидше. То спитаєте, коли ж крах Росії? Не буде однієї дати чи одного дня. Крах – це процес. Але вікно системного зламу – це максимум до 2028 року, якщо війна триватиме в нинішньому темпі. А темп у нас змінюється з кожним днем, як ви бачите. І ознаки будуть очевидні. Це бюджетні дірки, новий виток інфляції, проблеми з нафтовими доходами, конфлікти всередині еліт. І також буде істерика в пропаганді замість перемоги. Росія програє не тому, що ми віримо, а тому, що реальність сильніша за пропаганду. Кожен день цієї війни для них мінус ресурс, а для нас шанс наблизити їх кінець. Тому головне не втомитися раніше, ніж вони зламаються, бо час уже пішов, і він не на їхньому боці. Допомагайте Збройним силам України, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!